Прекрасный добрий день. Днеска хочу вам представить еще одну новинку, которую мы достали перед пару дней. То є парафиновый крем на руце. То є продукт, по ужитті которого вдасться прирівнювати до правдової класичної парафінової кожи, яку обвикле ви купуєте в салонах краси. Єдине це, то є кура, яку ви можете уділити в домашніх підмінках. А то є кура, яка не має відлежні учинки на розділ від того теплого парафіну. В рецептурі того-то крему ми знайдемо за перше взацне олеї, такого як обросковий, олей бабасу, вітамін Е, алантоїн, бамбуцьке масло, а так і парафін, який має низький бот тані. То є крем, який допоручується аспонь одно тидні проводить в домашніх подмінках, аби покошка рукав була гідратована, була виглазена, аби не зникали на ній пігментові скверни. То є крем, який має виникає цигоїві учинки, також оцінити тенто крем і люди, які мають проблеми з задірами, або з мікропрасклінками колем того нехтового лужка. Покошка по поужитті того-то крему є глобкою гідратована, є виглазена, є м'яка, гедвабна. А при провідальнім поужитті тієї процедури ви урчиті отдалуєте і процес старноті покошки рукав. А ми з вами часто рікали, що праві век жени не дрів прозраді покошка праві рукав. Также выникает эта процедура, которая складывается из нескольких кроков. Крок число 1. Руце, перед тем, как мы поуживаем этот крем, мусим избавить от верстви одомжелих буньок. Притом можем поужить яку-колів тілову сул, яку мати дома к диспозиції, або мати спеціальний скраб, сольний скраб, який допоручується поуживати конкретно на руце. Также первый крок. Уділяємо сольний скраб, пак оплахнемо руце, осушимо руце, нанесемо парафіновий крем з парафіном, а урчиті допоручуюся на 20 минут взять на руце ще мікротенове рукавице. По 20 минутах сундаме рукавице, а зас можемо поужити сольний пілінг, або тілову сул, або єном обичайний папіровий обросок, аби ми сундали тен крем. По сунданні того-то крему допоручуюся нанести на руце ваш улюблений крем. Я вам допоручую тен крем з жаде гідвабна доконалост. Он, оправду, мав унікається гідратачний, виживний, виглазує ці власності. Також є компатибільний, має вельми сильний синергічний ефект з тим-то нашим парафіновим кремом на руці. Єднодуше, рихле поужитті, а вислідок є унікається. Покошка є гладка, гедвабна, млада, а урчите ви здепшите тим і барву покошки рукову.